передвиборчий сюрприз. Троє громадських активістів-майданівців Хмельницького балотуватимуться від партії Олександра Гереги, депутата, що демонстрував прихильність до попередників. Це Вікторія Сердюк, Наталія Вишнівська та Дмитро Беспалов. Я абсолютно щиро вважаю, що їм якоїсь суми не називалося. Тобто не стоїть питання, чи вони мають платити партії за конкретні справи, чи партія їм. Я думаю, що це не так. Питанням було зацікавленість просто бути присутніми в органах самоврядування і Вишнівської, і Середюк, і Беспалова, тобто бути присутнім, бути депутатом. Нам вдалося зв'язатися з Вікторією Сердюк, активісткою Автомайдану. Вона охоче пояснює свій вчинок. Мовляв, якщо інші кандидати тільки обіцяють, то Герега діє. Я думаю, що виборці мають розуміти те, що хтось робить конкретні справи, а хтось просто говорить і робить від виборів до виборів. Тому що от конкретні справи вони роблять на протязі усього часу, що вони існують. І що можуть робити, вони роблять. А інші просто говорять від виборів до виборів. Я думаю, люди мають це розуміти, це по-перше. А по-друге, є ж округи, в яких вже і Шинькович прийшов, і Герега прийшов. І ці округи, вони просто задоволені, що вони обрали таких кандидатів, тому що там, де реально робота робиться. За словами голови Ради Майдану Аліма Міщука, саме так Олександр Герега сподівається продемонструвати свою лояльність до ідеалів Майдану та підживити лави партії за конкретні справи новими людьми з репутацією захисників справедливості. І бажання того ж таки Олександра Володимировича Гереги, трошки показати свій імідж як людину, яка надає площадку і революціонерам. Тобто, якимсь чином відбілитися від тих законів 16 січня, і так далі. У прес-службі партії за конкретні справи новий політичний розклад поки не коментують, посилаючись на зайнятість, але обіцяють вже незабаром надати офіційну інформацію з цього приводу. А от реакцію виборців передбачити зараз складно, адже вчинок колишніх майданівців далеко не всіма сприймається на ура. Своє ім'я вони споплюжили, тому що все-таки, якщо ви дійсно патріоти, якщо ви дійсно йшли, скажімо, учасники Майдану, у вас ідеали були майданівські, реально вони зраджені. Отримали запрошення від різних політичних сил щонайменше чверть представників Ради Майдану Хмельниччини. Воно й не дивно. Партії сватають громадських активістів, щоб підвищити рейтинг. А ті, в свою чергу, використовують політичні сили як трамплін для потрапляння у владу. Верховна Рада в складі тієї коаліції, яка була ще на вчорашній день, яка ще сьогодні живріє, саме вона прийняла рішення про те, що людина, громадянин України, не може бути самовисуванцем. І обов'язково треба йти від якоїсь політичної сили. Втім, після такого демаршу соратників інші майданівці прийняли рішення заборонити членам Хмельницької ради Майдану іти на вибори від певних політичних сил. Це опозиційний блок. Ми розуміємо, що це зібрання регіоналів. Друга політична сила – це, скажімо так, це регіонали, які не дуже хочуть себе проявити, що вони регіонали. Це партія «Наш край», це партія «Відродження». Також в цей перелік включили партію «Поруч» Сергія Лабазюка. Це зрозуміло, бо це імена партія Лабазюка, партія Олександра Гереги «За конкретні справи». І в цей список попала також партія «Солідарність» Петра Порошенка. Пропрезидентська сила потрапила у немилість, тому що майданівці вважають, нинішній глава держави не завжди несе відповідальність за події в Україні. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.